Станом на 8 ранку на Миколаївщині зареєстровано 5 випадків коронавірусної інфекції. У Миколаєві поки що не зареєстровано жодного лабораторно підтвердженого випадку COVID-19. Їздити у маршрутках в Миколаєві тепер можна лише за перепустками. Ви дивитесь новини на «Я Миколаїв». В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! В Олександрівській об'єднаній територіальній громаді у селі Воронівка, де зафіксовані перші лабораторно підтверджені випадки захворювання на COVID-19 на Миколаївщині, обмежили в'їзд та виїзд села. Обставили блокпост та перекрили польові дороги. Коло людей, з якими спілкувалися інфіковані, продовжують перевіряти на коронавірус. Про це телефоном розповів голова Олександрівської ОТГ Микола Бензар. Блокпост виставлений спільно з поліцією, спільно з ветеринарно-санітарною службою. Встановили оприскування, проїзд машин через оброблену речовиною хім опілки, мішки. Вода завезена, два поліцейські чергують. Вчора чергувала медсестра з пірометром. І от ветеринарії теж був представник. Сьогодні беруть ще пробірки, проби у кола, з ким вони спілкувалися. Вчора взяли і сьогодні беруть. У Вознесенську, де зафіксований один підтверджений випадок захворювання на коронавірус, людей закликають не виходити на вулиці без нагальної потреби. Закривати місто не планують. Про це журналістам Суспільного телефоном розповів вознесенський міський голова Віталій Луков. Повністю зупинено перевезення пасажирським транспортом, повністю зупинена робота ринків і забезпечено безкоштовне підвезення виключно працівників нашої багатопрофільної лікарні міської і первинки, ну, сімейних лікарів. Все. Це все, що ми зробили, і лякаємо побільше людей. Щоб до них дійшло, що це небезпечно для кожного, а не приколи для влади. Не обмежено і обмежуватись не буде, тому що це популізм. Ніякого обмеження не може бути, поки держава в особі перших осіб не додумається, як це зробити, як внести зміни чи в Конституції, чи окремий закон прийняти по карантину, по надзвичайній ситуації. Оскільки ні поліція, ніхто, ні будь-хто інший не має права відповідно до діючого тепер законодавчого поля обмежувати конституційні права і свободи людей. У Миколаєві не зареєстрованого жодного лабораторно підтвердженого випадку захворювання на коронавірус. Результати експрес-тестів потребують перевірки полімерно-ланцюговою реакцією. Про це розповіла начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. На сьогодні підтверджених лабораторно, що дає 100% інформативність, аналізів у Миколаєві серед жителів немає. Всі аналізи – це експрес-тести. Вони потребують підтвердження ПЛР. Усі ПЛР набрані. Частина у роботі, частина вже давним-давно негативні. Медпрацівники виїжджали вже 21 раз. Виїжджала бригада на забір матеріалу. Але ці тести, вони теж не 100% гарантія. Є люди, які ВІЛ-інфіковані і можуть давати помилково позитивні результати. Експрес-тест – це скринінг. Найголовніший аналіз – це полімеразна ланцюгова реакція. Станом на 8 ранку на Миколаївщині лабораторно підтверджено 5 випадків захворювання на COVID-19. Двоє з них знаходяться у обласному центрі лікування інфекційних хвороб. Ще троє отримують амбулаторне лікування в умовах самоізоляції. Понад 120 людей обстежені методом полімерної ланцюгової реакції. Станом на вечір невідомо, чи збільшилась статистика. Виконуючий обов'язки головного санітарного лікаря області Володимир Клочко не відповідає на запитання журналістів. Депутати Миколаївської обласної ради підтримали зміни до бюджету області, де передбачено фінансування заходів щодо боротьби з коронавірусом. Зокрема, йдеться про додаткові 36 мільйонів, які перерозподілили з бюджетних залишків.
Внесення змін до порядку надання субвенцій з обласного бюджету місцевим проголосували 34 депутати. Таким чином, гроші, передбачені на виконання депутатських повноважень, будуть спрямовані на підтримку медзакладів без погодження комісій. Загальна сума, перерозподіл якої погодили депутати під час сесії – 259,5 мільйонів гривень. Крім того, я хочу зазначити, що бюджетним комітетом Верховної Ради України була підтримана пропозиція Кабінету міністрів України і додатково буде спрямовано коштів, що на рахунках немає, 79,3 мільйона гривень. Я зараз зазначу, що це за кошти. Це кошти на фінансування 5 установ, які не вийшли в пакет по фінансуванню з Національною службою здоров'я. Це 43,3 мільйона гривень. Крім того, субвенція місцевим бюджетом, цільові кошти 16,2 – це на лікування хворих на цукровий діабет і оплата праці з нарахуваннями закладом охорони здоров'я, які визначені інфекційними госпіталями. Нагадаємо, 27 березня на сесії Миколаївської облради депутати виділили в цілому 109 мільйонів гривень на потреби обласного управління охорони здоров'я для боротьби з коронавірусом. Проєкт був проголосований мінімальною кількістю голосів 33 депутатів. Згодом заступник голови обласної ради Андрій Кротов відкликав свій голос та звинуватив голову обласної ради Вікторію Москаленко у кнопкодавстві. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Начальник управління Служби безпеки України в Миколаївській області Віталій Герсак відмовився від коментарів щодо недавньої заяви про нестандартизовані пробники та неякісні реагенти для виявлення COVID-19. Ні, коментарів не даю ніяких. Нагадаємо про те, що перевірка проводилась з порушеннями, заявив начальник управління Служби безпеки України в Миколаївській області Віталій Герсак під час сесійного засідання обласної ради 10 квітня. Водночас отриману інформацію, що медичний персонал вказаних лікувальних закладів допускає грубі порушення при відборі біологічного матеріалу у осіб, в яких є підозра на захворювання коронавірусної інфекції. Зокрема, медичні працівники використовують нестандартизовані пробірки замість пробірок епіфендор 1,5 та неякісну хімічну речовину, яка не відповідає визначеним нормам та стандартам, в якій зберігається відібраний біоматеріал. За наявними даними, вказана хімічна речовина виробляється в Миколаївському лабораторному центрі МОЗ України. Враховуючи викладене, можна вважати, що всі проведені результати досліджень можуть не відповідати дійсності. Письмової заяви не було. Так, 11 квітня під час брифінгу облдержадміністрації прокоментував виконуючий обов'язки головного санлікаря Миколаївської області Володимир Клочко. Ми вчора збирали комісію через цю заяву, хоча письмової заяви не було. Оксана Іванівна, Павло Васильович, інфекціоністка Світлана Федорова брала участь. І до 11-ї ночі ми уточнювали всі моменти. Щодо заяви, це все неправда. Сьогодні заступник Ляшка Віктора Кириловича Черненко Людмила Миколаївна, ознайомившись зі всіма нашими питаннями протокольними, вона підтвердила мені, що ми працюємо вірно, буферним розчином. Не треба казати, якась речовина. Вона спеціально приготована роками, десятиліттями. Спеціальний розчин для проведення досліджень на всі вірусні захворювання. Заява виникла ні звідки і безпідставна. Це все неправда. Ми підготували інформаційний запит до начальника управління СБУ Віталія Герсака, зокрема, чи відкрите кримінальне провадження щодо службової недбалості уповноважених осіб, які здійснюють перевірку на коронавірусну інфекцію. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві посилюються карантинні заходи. Зокрема, вони стосуються введення з 14 квітня спеціальних перепусток для користування громадським транспортом. Марія Турченяк працює в сімейній амбулаторії. Говорить, з перепустками краще стало їздити в маршрутці. Я працюю в лікарні, я знаю, що таке. Щоб не ходили, менше людей їздило, щоб менше було движення, отих пенсіонерів, що вони їздять. І катаються їздять. А ми винуждені, бо я працюю про такі роботі, штати. Дуже боюся всього. У мене діти, внуки є. Звісно, важче було, бо в маршрутки не ходили ж. Ну, зараз нам вже видали ті удостоверення, то нас вже беруть по удостоверенню.
Я чула, що сьогодні останній день, а завтра за перепустками, тому що адміністрація не встигає зробити перепустки. Я вважаю, що це правильно. Якщо ми самі за себе не потурбуємося, ніхто за нас не потурбується. Я намагаюся не виходити, я живу за містом, тому мені просто по необхідності. Я приїхала, а так я навіть, що є вдома, тим і обходжусь. Директор комунального підприємства «Миколаївпастранс» Олексій Ушаков говорить, 13 квітня – стартовий день, коли будуть пропускати як з перепусками, так і без них. Так як їх почали видавати в п'ятницю ввечері, і не всі підприємства змогли забезпечити ними своїх працівників. З вівторка 14 квітня в автобуси, маршрутки, тролейбуси, весь громадський транспорт міста Миколаєва будуть пропускати пасажирів тільки за наявності даної перепустки. Контролюватися буде з боку поліції наявність у людей перепусток. Штрафувати швидше за все будуть як водія, так і пасажирів. Якщо людині потрібна перепустка, а вона не потрапляє під категорію, яка позначена постановою Кабінету міністрів, значить повинна звернутися в управління соцзахисту. Якщо вони підпадають під категорію, якій необхідна ця перепустка для догляду за своїми родичами або у них є інші причини. Самі перепустки в собі включають таку важливу деталь, як QR-код. Цей QR-код, якщо прочитати, то він виведе на певну сторінку в інтернеті, і на цій сторінці зображено саме цю перепустку. І таким чином перевіряється валідність цієї перепустки. Тобто, якщо вона не справжня і QR-код не справжній, він виведе кудись в інше місце. Водії транспортних засобів громадського транспорту міста Миколаєва повинні будуть при вході в транспортний засіб вимагати пасажирів пред'явити цю відповідну спецперепустку. При собі громадяни, пасажири повинні мати спецперепустку і посвідчення особи, перепустка без якого не є дійсною. Все вони пред'являють і тим самим підтверджують своє право на пересування у громадському транспорті. Оплату за проїзд ніхто не відміняє, перепустка не дає права безоплатного проїзду у громадському транспорті. Конкретних алгоритмів роботи патрульної поліції немає, так як кожна ситуація індивідуальна і будемо вже відштовхуватися від тієї ситуації, що склалася. Тобто поліція буде реагувати на кожен виклик, це однозначно. Будемо роз'яснювати громадянам положення Кабінету міністрів України щодо карантинних заходів, спілкуватися. Також сподіваємося на громадську свідомість та відповідальність. Інформацію на перепустку подало більше 100 тисяч людей. Роздруковано більше 80 тисяч документів, говорить Дмитро Канарський. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Будьте свідомими та відповідальними. Залишайтесь вдома. На все добре.